зійшла зі. Не вже. Даня тут фотосесію зробив, короче, круту дуже. Чи таку коляду не чув, ні? Що ти, Міша, кажеш? Я лише знімав. Що, це погано, що я роблю, що я знімаю, ні? Це погано. У мене стільки мінусів, що то вже все плюси стало. Мінус на мінус дає плюс. Ігорьок, давай крути болтики, братанчик, файно крути. Ого, то ви вже прожили три рази так, як я, наверно. Міша казав, що я нічого не роблю, короче. Я роблю, кучу роботи зробив. Слава Ісусу Христу. Ми приїхали на наше місце перебування, сьогодні буде потужне відео про Різдво. Нас сьогодні буде співати аж хори з чотирьох сіл. Буде такий збірний спів, тому будете бачити все, як буде відбуватися. Будете бачити Саню. Головне, з яким не буде співати? Знаєте, ще один колядник пішов. Дів широку курточку, щоб зібрати багато грошей, щоб не було нічого замітно. Та й таке. Що це процес з виграсу? Що, Яніш, ти скажеш? З Різдвом. Дякую, вас теж. Це ми будемо в центрі Снячого. Зараз там буде натягувати банер. А проєкт нема є? Там будуть наші хлопці з парковки. Будуть вся парковка, все коротше, як має бути. Все чітко організовано, прицеп. Гляди, це дядя Міша ходить тому. Він десь йде до нас. Міш, що це таке для тебе Різдво реально? Різдво? Ага. Ну, поснімаєш через пару минут, я придумаю. Ти придумаєш? Ай, добре. Давай, ти придумав, розкажи мені, що таке Різдво. Я зрозумів. Я не можу так быстро придумати. Ти, Яня, що скажеш, що таке Різдво для тебе? Для мене чи правильну відповідь? Для мене. Ту відповідь, яку треба, не ти. Давай, дзвонок другого. Давай. Точно, давай. Кому дзвоню? Марку. Алло, Марк. Я тут, коротше, на програмі. Треба сказати, що таке Різдво для тебе. Я взяв дзвонок другу. Різдво – це подарунок для всього світу. Подарунок для всього світу, поняв. Так, Божий подарунок для всього світу, так. Вже починаємо розкладати нашу сцену таку імітовану. От. Стоїть банер такий здоровий, на цьому фоні буде стояти хор. Ми маємо з вами велику радість. В народженні Ісуса Христа ми маємо спасіння, ми і діти наші. Ми маємо великі та цінні обітниці, які залишив Ісус Христос на сторінках Євангелії. Щоб всі були здорові, щасливі, радісні. І щоб в цьому році Господь кожного благословив із вас дуже-дуже сильно. Співайте разом із хором. Ой, зійшла зі. Лентики, вони всі файні. Просто. Там дядя Даня фотограф. Всі щасливі. Задоволені. І Михайлик тут є. Мене нема. Ні, Михайлик, ти є, братан. Десь. Ти будеш самим головним ролі, Михайлик. Так що все, одне село вже мінус, ще три лишилося і зараз йдемо збиратися по надальші. Село лишається, село лишається. Мінус. Для нас мінус, Данік. У нас нема мінус. У мене стільки мінусів, що то вже все плюси стало. Мінус на мінус дає плюс. Що, погнали збиратися. Процес зборки. У нас є декілька хвилин, щоб погнати в друге село. Збираємо все і йдемо далі. Юра, Думбраво недалеко. Добре, добре. Німіш, Думбраво пішки, то й все. Дані тут фотосесію зробив, короче, круту дуже. Супер. Як молоді, короче, на весіллі. Серйозно кажу. Мату, вам скільки років? 87. Ого, то ви вже прожили три рази так, як я, наверно. Здоров'я як ваше? Ні, такого, видиш як. Не ходите нікуди? Але хоч можете тако на вулиці трохи ходити, ні? Ні, тако поперед хати, в хаті, а так то ні, нікуди не йду. Це добре, хоч трохи можете, ні? Їсти вже не варю. А хто вам варить їсти? Дочка. Да. Дві дочки є, то що? Супер, добре, що маєте дочок, видите? На старість вам допомагають трохи дочки, да, ні? Так, да. Супер, хай добре, будьте здорові. Щасливо. І зять тож тут... коло них. Да? Супер, ви зять? Дякую. Набрали цієї тітки світло для нашої апаратури. Давай, пів пісні для Ютуба, давай. Слава, радість, слава, яка не бувала. Все, хватаємо, пробка, все. Тримайте вам на коляду. Дякую. Ідіть колядуйте, давайте. Чи таку коляду не чув, ні? Під час їзди. Ну що робити, пацани заробляють гроші, це їхній час. Бізнес, я такі бабки колись мутив просто. Криш, мене дурили трохи. Тебе дурили?
хто дурив тебе? Дурив я старшими, вони давна, це більше, це тримає. Вони ж розбиралися в грошах, я так ні. Приходили, ділили б топ гроші, в них виходило за 100 рублів, у мене за 20. Ну ти був довольний, саме основне, чувак. Я думав, що топорів, ну ти, звісно, був довольний. А потім перестав колядувати, коротше, за гроші. Просто не можна вже було. Новий формат появився. Данік закинув, коротше, в сторіс до себе коляду, коротше, і поклав номер картки. І там скинули, може, біля 200 гривень, коротше. Лампочки можна зняти. Нехай забирає цю маршрутку в сторону. Нехай забирає маршрутку в сторону. Зараз це новий банер. Ото ж така система. Два стовба, дві машини, троси розтягнули і є сцена. Все майже готове для того, щоб хор ставав на своє місце. Там майже зробили таку металовану сцену. Ти дані ходив, тирає свої вузла. Молодці. Що для тебе Різдво, от реально? Різдво – це для мене народження Ісуса. Те, що Ісус прийшов в цей світ, щоб врятувати нас від гріха. Що саме головне? Міша, ти вже придумав, що таке Різдво для тебе? Ні, ні, ні. Чекаю. Знаєш, що ти знак означає? Який? Ну-ну, що? Що по дорозі далі буде так слупо сидіти, ти би плавав. Да? Треба бути осторожним, плавав всяку машину. Ти там звуження колії, де Міша каже, два столба будуть звужатися. Україно моя, о, якби хоч сьогодні пізнала, що потрібно для миру тобі, щоб від болю ти більш не страждала, не палали руїни й вогні. Ти так мало жила незалежно, ще й немає тобі 30. А в очах твоїх, синьо безмежних, скільки розпачу, болю й біди. І любили тебе, і продавали, і ділили тебе вороги. Молодих синів і доньок вбивали, встигла стати вдовою вже ти. Підніми свої руки до нього, Українонько, рідна моя. Не туди повернула дорога, та жива ще надія твоя. Короную душі своїй Бога, він єдиний владика та цар. І в тріумфі прийде перемога, і у квіти вбереться вівтар. Там як звали Ісусову мама та тата? Хто це знає? Так. Ти спочатку скажи, як тебе звати? Аня. Ти читаєш Біблію? Так. Так. Кожний день? Ні, ну близько два рази на тиждень. Два рази на тиждень? Що читала? Про Авраама. Маму Ісуса Христа звали Марія. Марія. А тата? Йосиф. Правильно. Можеш вибрати свій подарунок? Дякую, сідай. Звісно, у Ісуса Христа не було біологічного батька, тому що Марія, вона була зачата від Святого Духа. І тому в Ісуса біологічна мама була Марія. Тато його був Небесний Отець. Гляньте, що тут робить. Протирає цього та плакат, бо замостили. Це Юра впустив плакат і замостив. Я тут серед. Юра, я не виноват. Так, звісно. Я не виноват. Так, звісно. Скручуємо, бо тут таке болото, якщо покласти плакат на землю, буде капець. Їдемо в село номер 3. В село Тисяці рядом. Йдемо зараз там ще розказати про народження Ісуса Христа. Що з тобою? Село номер 3 вже. Ще лише чекаємо годину, яка має прийти, щоб ми розпочинали. Зараз має під'їхати апаратура. Трохи болото, але без болота ніяк, коротше. І були на полі в тій стороні пастухи, які вночі стерегли отари свої. Раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осіяла їх, і злякались страхом великим. А ангел сказав їм: «Не лякайтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні народився вам в місті Давидовім Спаситель, котрий є Христос Господь». Ребята, погнали. Третє село вже проколядували. По болтах йдуть пацани, смотують шнури. Саня, давай. Сілиш би, знімай. Качайся, качайся.
Що ти, Міша, кажеш? Що це погано, що я роблю, що я знімаю, ні? Це погано, тобі ліпше, щоб помити. Я так роблю дуже важливу роботу. Що ти, якби люди не бачили то відео, яке я буду знімати? Ну що ж вийшло? Це ж просто, це архіважлива місія, Міш. Це Міша мотає шнури, і щоб ви розуміли, всі шнури від грязі. Дядя Юра, що тут треба, що там, мікрофони? Міша, давай, роботи, братан. Шнури були чорні, а шнури стали, щоб ви розуміли, жовті. Шнури окрапа. Любчик, хочу посвітити як світи. Та ти що? От так, дивись, як мене файно видно. Десь просто красота. От такий Любчик, ви ти всюди ходив, я б зміг знімати. Пацани змогли. Закладаємося в писак. Плакат знімається. Файна ялиночка. Ігорьок, давай крути болтики, братанчик, файно крути. Можете було сюди все давати? Файно. Та ні, братан, де ж ти справляєшся? Я дивіться, що пігом, Андрій. Супер, гай, що, що? Дивіться, щоб, щоб Міш... Міша, де Міша? Міша, Качуляк! Оба! Оба! Міша казав, що я нічого не роблю, коротше. Я роблю. Куча роботи зробив. Куча роботи, одну колонку заніс. Локація номер 4. Заключно в нашому списку. Це у нас тут є навіть слова, гляньте на проєкт. Вообще мощно. Це остання локація, зараз десь через декілька хвилин буде починати з програми. Ми все вже майже розіклали, все підготували. Лише будемо чекати, щоб люди прийшли, і ми змогли їм розказати про народженого Ісуса Христа. Він наш Господь. Закінчилося. Чотири села, холодно. Дуже і одночасно тепло, що все закінчилося, реально. Хлопці, все за нас, і погнали.